Сім буржуйок до сірої зони міста Степногірськ, сіл Кам'янське та Плавні відправили запорізькі волонтери протягом останнього тижня. До Запоріжжя їх передали благодійні фонди інших міст України. Селяни встановили буржуйки у підвалах власних будинків, а жителі Степногірська – у багатоповерхівках, де облаштували пункти обігріву. Зараз таких пунктів у місті сім. Про це Суспільному повідомила запорізька волонтерка Ірина Колеснік. Так, дві поїхали на Плавні, одну на Кам'янське, іншу поїхала в Степногірську. Там вони видаються людям у багатоповерхівках для того, щоб облаштувати пункти обігріву. Тобто одна буржуйка йде на одну багатоповерхівку десь на 70-100 чоловік. Це буде у підвалах. Зараз планується видати людям ще буржуйки, видати термобілизну. І буквально на наступному тижні туди поїдуть генератори. 650 комплектів термобілизни поїде на той напрямок. А генератори будуть у ті ж пункти, де є буржуйки, щоб доукомплектувати пункти обігріву.